Історичне рішення. 373 народні депутати таки проголосували в цілому за законопроект, котрий знімає з них недоторканність вже з 1 січня 2020 року. Як президент Володимир Зеленський переконував депутатів зняти з себе недоторканність, хто й чому не голосував за цей проект і як тепер зміниться життя під куполом, розбиралася наша Тетяна Сулій. 373 за і жодного голосу проти. Народні депутати 9-го скликання ще й тижня не пропрацювали, а вже увійшли в історію. Погодились таки зняти з себе недоторканність. 373. Закон прийнято. Такими, як усі, народні обранці стануть вже з 1 січня 2020-го. Така перспектива геть не подобалась депутатам з опозиційної платформи «За життя». Ще напередодні там заявили, якщо і знімати недоторканність, то не лише з депутатів, але й з президента. А вже сьогодні взагалі бойкотували голосування. Позицію їхньої фракції мав пояснити Вадим Рабінович. Але не сталося. За трибуною 3 хвилини ламаною українською говорить, але чомусь геть не про недоторканність. Хочу процитувати вам 13 статтю Конституції нашої держави. Земля України є об'єктом права власності українського народу. Власність не повинна використовуватись на шкоду людині та суспільству. Це наша Конституція. Подобається вона кому чи ні? За промову не по темі Вадим Рабінович одразу ж отримує на горіхи від президента. Перш за все, я хотів би сказати, звернутися до пана Вадима Рабіновича. Ще раз доброго дня, почув вашу прекрасну співучу промову. Я хотів би вам сказати, що розглядається питання про зняття депутатської недоторканності, а не недоторканності про землю. Глава держави прийшов до сесійної зали, аби вмовити народних обранців проголосувати таки за зміни до 80 статті Конституції, що стосуються скасування недоторканності. Злочинці, каже, мають відповідати за свої злочини перед законом, навіть якщо у них посвідчення депутата. Вибачте, але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Це законодавчий орган державної влади, це парламент, а не Маліна, де можна 5 років ховатись під куполом. Слідом за гарантом переконувати депутатів голосувати за зняття недоторканності береться Федір Веніславський. Каже, законопроект номер 7203, котрий до Верховної Ради вніс ще 5-й президент Петро Порошенко, ще торік отримав схвалення Конституційного суду, а отже, не доведеться вигадувати велосипед, чи то пак новий законопроект. Ми могли, звичайно, зареєструвати законопроект новий або від імені президента, або від імені 150 народних депутатів і піти по великій процедурі звернення до Конституційного суду, включення до порядку денного, направлення до Конституційного суду, отримання висновку, обговорення висновку, попереднє схвалення і потім на наступній черговій остаточне схвалення. Розуміючи, що народ України чекати не буде такий довгий проміжок часу, ми вирішили підтримати той законопроект, який було внесено попередньою владою. І вони здалися. Представники усіх фракцій один за одним заявляють, законопроект про зняття недоторканності недосконалий, але вони голосуватимуть за. А також вважаю, що і декілька інших питань зміни в Конституцію мають бути питанням для дискусій, а не для того, щоб ми всю цю дискусію вели тільки навколо депутатської недоторканності, якої не має бути в цій країні. Дякую. Сьогодні не просто відновлення історичної справедливості. Це не просто крок, який ми обіцяли своїм виборцям, і не просто виконання наших обіцянок, а це велика відповідальність. Повторюватися, що український народ довгих 25 років чекає скасування касти недоторканих. Перші важливі кроки в цьому напрямку були зроблені за попередні 5 років. Народним депутатам України гарантується депутатська недоторканність. Народні депутати України не можуть бути без згоди Верховної Ради України притягнені до кримінальної відповідальності, затримані чи заарештовані.
З 1 січня 2020 року ці два абзаци зникнуть з 80 статті Конституції України і залишиться там лише один пункт. Депутатів і надалі не можна буде покарати за слова, сказані під куполом Ради, чи за те, на яку кнопку вони натиснули під час голосування. Тетяна Солій, Максим Кондратенко, Заман, АТР.